Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Рух заради здоров'я. Сьогодні таку ініціативу підтримують люди в усьому світі. І до нашої студії ми запросили фітнес-тренерку. Це Марина Троян, яка розробляла багато програм для того, щоб люди рухалися, відчували своє тіло і знали, що здоров'я лише у їхніх руках. Марино, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про те, наскільки рух важливий для збереження свого власного відчуття того, що ти людина і що ти можеш зробити щось важливе. Доброго дня. Дякую за запрошення. Це дійсно так. Рух – це життя. Начебто три простих слова, але скільки важливого і істинного в цих словах. Тому, коли людина рухається, вона відчуває себе живою, вона покращує свій стан, своє здоров'я, свій настрій свій. І не можна недооцінювати все, що пов'язано з активністю. І багато людей, на жаль, не мають часу або не бажають знаходити цей час для активності. Тому треба пропагандувати це все, показувати, що можуть займатися всі, що можна займатися в будь-яких обставинах, знаходячись навіть у себе вдома, аби було бажання. Не всі мають можливість ходити до фітнес-залів, до тренажерних залів, але є 2 метри простору, бажання, 20 хвилин часу, і вже можна змінити своє життя в корені. За ці 20 хвилин. Марина, зараз багато людей вже мають активності і ведуть здоровий спосіб життя тільки тому, що їх змушує і їхня робота, їхня нестабільна така ситуація, вони постійно з одного місця до іншого пересуваються швидко і вважають, що їм потрібно відпочивати. Чи треба додавати активності, якщо людина і до того мала такий спосіб життя? Дуже гарне питання, Юль, дуже гарне питання, тому що насправді багато людей плутають фізичну активність з активністю тою, що є в повсякденному житті. Якщо в повсякденному житті людина активна, в неї не сидяча робота, це дуже класно, це чудово, це вже пів справи зроблено. Але якщо ми кажемо про здоров'я суглобів, про здоров'я м'язів, про здоров'я спини, про психоемоційний стан, то дуже важливо змінювати діяльність і отримувати професійне фізичне навантаження. Щоб тренувати кардіосистему, щоб тренувати своє тіло, навіть йога для таких людей, які мають дуже багато активності, хочуть потім заспокоїти себе, ідеально підходить йога або пілатес. Ми кожного разу розуміємо, що наш нестабільний час змушує рухатися і змушує щось робити для того, щоб залишатися в формі і балансувати між психічним здоров'ям, яке постійно у нас має таке розшатування, і фізичними вправами, фізичними навантаженнями і взагалі, щоб триматися. Отож, що зараз радять робити фітнес-тренери, про що говорять зараз спеціалісти, які розуміють, що психічне здоров'я пов'язане дуже з фізіологічними потребами людини? Наприклад, я в своїй професійній діяльності саме початком війни почала вводити таке тренування, я його називаю антистрес. Про що мова? Я 30 хвилин даю активності, 30 хвилин даю пасивного релаксу, розтяжки з елементами йоги. Тобто в процесі перших 30 хвилин заняття дівчата встигають і кортизол вивільнити, і навантажити себе, і серце потренувати, і легені свої дихальну систему потренувати, вивільнити всі цей стрес, який на протязі дня був отриманий нами. І останні 30 хвилин тренування ми розслабляємося, розтягуємося, дихаємо, робимо елементи йоги. І в комплексі оці три підходи, де і кардіо, і силовий, і стрейчинг, вони дають дуже класні результати. І люди дійсно виходять після таких тренувань, наче оновлені такі. Вони і не втомлюються прям, щоб сильно, але й відчувають, що щось зробили для тіла, і тіло відчуває вдячність своїм гарним самопочуттям і класний настрій. Всі спеціалісти радять. Вже це не про заняття спортом, це вже не про того, хочу, не хочу, схуднути, не схуднути. Це вже просто необхідність для підтримки життя і нашої психіки.
Це те, що стосується зараз усіх абсолютно людей, які знають, що нестабільно сплять, які так. постійно в тривозі, в напруженому стані, то про це потрібно пам'ятати і розуміти, наскільки важливі вправи різні. Треба зараз дбати не лише про те, що ми робили раніше, а ще і додавати різних вправ для того, щоб наше самопочуття покращувалося. Або хоча б залишалося в тому стабільному стані. Хоча би так, так? Так. Ви ось брали участь в таких ініціативах, які були запроваджені в усій Україні. Зранку ви виходили на вулиці і збирали охочуючих. Воно продовжує працювати. Так, розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу. Як люди збираються? Чи достатньо їх? Це активні люди, які просто вболівають за націю українців, щоб ми були здорові, просто зробили такі... скажімо так, тренування безкоштовного плану, на яких кожен, і дитина, і бабуся, і спортсмен професійний, і новачок може отримати те, що він хоче. По-перше, це ком'юніті, це спілкування з однодумцями, це гарний настрій, це зустріч сонечка, це зустріч світанку, свіже повітря. На свіжому повітрі всі тренування проходять набагато ефективніше і краще для нашого тіла. І кожної суботи, всім ранку, всі охочі приїжджають в парк і займаються з професійними тренерами. Вже більша кількість охочих. Взимку було важко, взимку не всі були готові так рано прокидатися, але ті, хто витримали, їм можна повісити медальки, тому що це дуже важливо. Зараз вже, да, зараз вже весна, тепло, зараз вже багато людей, але місця вистачить всім, тому що локація, вона в Дніпрі у нас, в парку Шевченка, оглядовий майданчик, там дуже багато місця, там вистачить всім. Тож. Чи можна сказати, що в Україні прижилася така ініціатива, і так. ми будемо повторювати ось такі дуже серйозні підходи до свого стану здоров'я, які є у східних країнах, які є у південних країнах. Ми знаємо, що взагалі в світі є дуже багато різних гімнастичних вправ, які повторюють люди. І досить таки непогано. Люди особливо в віці приходять і займаються спортом. Так, я вам більше скажу, саме от по суботам, я не знаю, як в інші дні, але от по суботам на 8 ранку після нас я бачила, як приходять люди похилого віку, збираються для такого ж тренування. Спеціально збираються, тренуються бабусі, дідусі, і це, ну, для тренера це мед для очей. Просто. Я так теж хочу бути такою бабусею, яка буде і в 70, і 80 піклуватися про своє фізичне і психічне здоров'я. А що не вистачає людям, щоб себе підняти, як ви думаєте? Перший крок треба зробити. Я завжди кажу, кросівок один одягніть. І вже далі піде. От перший поштовх, одягну кросівок і подивіться, як ви себе почуваєте. Це ж зручно, це ж комфорт. Раз, потім другий кросівок, а потім гарну одежу якусь купити собі для тренувань. Це дуже мотивує, особливо дівчат. Ну, потрібно шукати мотивацію всередині. Те, що зовні, це все тимчасово і в довгостроковій перспективі не працює. Тут треба знаходити мотивацію. Для чого мені це? Що я хочу отримати? І відслідковувати маленькі перемоги. О, постава змінилася, похваліть себе, купіть собі щось, побалити, потіште свою внутрішню дівчинку. Або, наприклад, комплімент хтось зробив неочікувано. Відмічайте ці маленькі моменти, які будуть вам підігрівати вашу мотивацію. Чоловіки приходять? Чи більше все ж жіночі? Чоловіки приходять, звичайно, приходять, всі тренуються. Ну, чоловіки більше люблять, звичайно, тренажерні зали, там, де залізо треба потягати, з вагою попрацювати. На такі спільні групові тренування більше все-таки ходять дівчат, так. Але і чоловіки ходять. Бігають, теж ми помітили вже, що дуже багато чоловіків намагаються триматися в формі, і ось важливо для них бігати зранку або ходити до тренажерного зали. Що ви рекомендуєте для жінок і для чоловіків? Чи є якісь загальні вправи, які могли би підходити для усіх абсолютно? І чи можемо ми розмежовувати от чоловічі заняття спортом і жіночі? Я би не розмежовувала, я би тільки звертала увагу на жіночий цикл. Тобто жінка, яка приходить певні дні, вона повинна себе берегти. Ну, це
дуже важливо для жіночого здоров'я. Звісно, не займатися. Ну, по відчуттям, можливо, якісь вправи, такі як йога, розтяжка, пілатес, помедитувати, там, щось, потанцювати, щось таке спокійно, можна. Але фізичні важкі вправи, праця з вагою в такі дні, звичайно, ні, вона не потрібна. А все інше, то будь ласка. В принципі, нема такого, що чоловіки повинні так, а жінки повинні тільки так. Ні, все по відчуттям, все дуже індивідуально. Єдине, що я хочу порадити, що до будь-якого спорту треба підходити з розумом. Якщо ви бігаєте, прийшла весна, вирішила побігати, схуднути, ніколи в житті не бігала, розминку не розробила і побігла. Ну, треба ж думати про те, що ви навантажуєте свої колінні суглоби, треба робити розминку, треба знати техніку біга, треба хоч якось звернутися до спеціалістів, щоб отримати цю професійну підтримку, допомогу, і тоді ви будете оздоровлювати тіло, не калічити його. Це дуже важливо. Є люди, які і справді через своє незнання наражаються на небезпеку, так, і потім отримують травми, і вже, якщо ви перший раз вирішили займатися, то от наступний раз вже не будете цього робити. І виходить так, що ми нібито розуміємо, що спорт важливий, але людина, яка отримала травму, не повернеться до цієї справи. Всі проблеми від незнання. І тоді винувати всі, окрім мене, да? А насправді навпаки. Отже, ми зараз можемо дати рекомендації тим людям, які хочуть покращити свій стан, так? Тому що сьогодні ми говоримо про рух, який допомагає нам вирішувати багато проблем, пов'язаних з своїм здоров'ям особливо. І зараз важливо розуміти, що ж саме, на що ми зосереджуємось, на чому ми робимо основний акцент і як ми будуємо свої тренування? Ну, я би порадила, як мінімум, робити ранкову руханку. Будь-яку 5-7 хвилин, якусь улюблену музику вмикаєте, улюблений трек, і просто 5-7 хвилин рухаєтесь, пробудіть своє тіло. Це мінімум, який ви повинен виконувати кожна людина щодня. Якщо у вас є можливість ходити в тренажерний або фітнес-зал, відвідувати, то ви обираєте собі класного тренера. Якщо ви займаєтесь, там далі все буде вже в процесі занять. Якщо ви займаєтесь вдома, то ніколи не нехтуйте розминкою. Так само 5-3 хвилин ви повинні розміняти тіло. А далі обирайте той вид навантаження, який вам робиться в задоволення. Якщо ви будете себе змушувати щось робити, це буде тимчасово. А якщо ви знайдете те, що вам по душі, ви будете регулярно займатися. А з регулярністю прийде результат. Ви відчуєте зовсім інше відчуття в тілі. Марин, а як ви думаєте, від чого залежить бажання людини? Чому одні люди себе змушують, а іншим людям це дуже подобається? Я знаю відповідь. Любов до себе. Коли людина любить себе, це ж дієслово. Це ж не просто поговорити. Це про піклуватися про себе. І турбота про своє фізичне тіло – це теж любов до себе. І коли людина піклується про себе, в неї нема питань, що мені це не потрібно. Їй це потрібно. Просто треба обрати те, що в кайф робити. А якщо змушуєте, значить це не ваш вид навантаження. Або ви в глибині душі, вам це не потрібно. Ви не хочете того. Ну, можливо, і такі періоди в житті буває, коли нічого не хочеться. Але саме спорт і витягує з цих депресивних станів. Через «не хочу». Перший крок зробите, через 5 хвилин ви відчуєте, що «о, вже непогано себе почуваю», через 10 вам взагалі класно, а через 20 хвилин будете пишатися собою, і ці гармони радості до вас прийдуть, і не треба буде бігати в магазин за тортиком, щоб отримувати гормон задоволення, ви його отримуєте при тренуванні. Марин, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Ви знаєте, коли ми з вами починаємо говорити про здоров'я і про спорт взагалі, я знаю, який шлях ви пройшли для того, щоб стати фітнес-тренеркою з різних направлень. Вам зараз вдалося отримати вищу освіту. Так, і ви вже кваліфікована професійна тренерка, і ви знаєте, як це потрібно робити. Що дає тренерові вища освіта, скажіть, будь ласка? Впевненість в собі, я скажу по собі. Впевнений собі, тому що досвід, він отримується в практиці. Всі знання отримуються в навчанні, звичайно, але коли вже друга вища, і це вже в процесі, коли я багато років вже треную, отримую результати своїх клієнтів, бачу їхні зміни, то це вже просто, знаєте, як... Ну, це таке закриття гештальту було для мене, чесно кажучи. Да? Тобто я про це думала з 15 років.
і в 41 отримала цю вищу освіту. Тому це для мене було великою мрією, яку я просто здійснила. Зараз я більше розправила крила. Я можу більше дати людям. Я можу, скажімо так, професійно і підійти до процесу зі всіх боків. І організувати процес, і дати якісний продукт, і підтримати людей. Скажіть, будь ласка, от з війною зараз люди, багато хто не хоче нічого робити і розуміють, що саме таке психологічне навантаження, воно опускає руки і, ну, така ситуація, що не завжди людина побіжить до тренажерної зали чи буде з такою великою охотою, з великим бажанням працювати навіть над собою. І ось цей крок. Мотивація дуже важлива. Як знайти ті сили, як знайти правильне розуміння, як підказати людині, що ось ви зараз повинні це зробити і вам потрібно це. Тому що одна справа підтримати, коли людина вже, як ви кажете, в одному кросівку, так, а інша справа – це хоча б до одного дійти. Домовитись з собою. От просто з собою домовитись. Давай ми спробуємо. І відслідкувати стан до тренування будь-якого і після, і просто його зрівняти. Просто домовитись, давай ми з тобою один раз ходимо, навіть через «не хочу». І якщо я дійсно буду себе класно почувати після, тоді це наш варіант. Ні, то ні. Завжди майте план «Б». І тоді тіло, коли ви не будете його там в якихось рамки вкладати, йому буде легше на щось погодитися. З собою треба просто домовлятися, вміти. Отак і буде. Я впевнена, що люди будуть знаходити сили в собі, знаходити ресурс, шукати підтримку, адже підтримка є у нас, і ми повинні розуміти, що зараз це важливо зробити, і зробити для себе, щоб триматися. І така підтримка рухом, вона існує. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії. Знаємо, що багато зараз є ініціатив безкоштовних у нашому місті. Потрібно лише мати бажання і виходити на вулицю, зараз погода дозволяє, і отримувати ось те, що нам потрібно зараз. Отримувати ті сили для подальшої боротьби із собою і з тим, що є зараз в нашій країні. Дякуємо вам, Марина. Дякую. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.